Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. На 17 годину в Україні опрацьовано 99,99% бюлетенів. Проголосували 18 мільйонів 893 770 виборців. Рейтинг кандидатів в Україні залишається незмінним. Понад 30% у Володимира Зеленського. Петро Порошенко набрав майже 16%. Юлія Тимошенко – понад 13%. У Юрія Бойка – майже 12%. А в Анатолії Гриценка – майже 7%. Повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівре. На Тернопільщині у всіх 5 виборчих округах опрацювали 100% протоколів. Вчора близько 17-ї години завершили підрахунок в 164-му окрузі. Там проголосували 108 759 осіб. В окрузі на першому місці Петро Порошенко, друга Юлія Тимошенко і третій Володимир Зеленський. В решті 4 окружних виборчих комісіях бюлетені підрахували 1 квітня, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Проголосували 536 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідирує по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 24% виборців. Сьогодні протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії відвезли представники окружних комісій номер 163, 164, 165 і 167. Телефоном голова Тернопільської окружної комісії номер 163 Василь Михальський повідомив, як це відбувалося. Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування межі територіального виборчого округу номер 163. Я зачитав все, повідомив. Все гарно, все прекрасно. Все гарно голосувався. Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування у нас прийняли. Реєстри виборчих комісій нашого округу окремо до Центральної виборчої комісії. 166-та окружна виборча комісія повезе бюлетені завтра, повідомив голова Степан Андрюк. Сьогодні члени комісії уточнюють дані, внесені у протоколи. По двох протоколам у нас проблема, що неправильно записали. Уточнюючи, довозили. Помилилися там на місці. От, наприклад, усіх було за Кушулинського, там тих 12 голосів, ці комісії. А у першому вони помилилися і написали там Корнацькому тих 12. На 186-й і 876-та. Малі дільниці, одна Бучицького району, одна Теребулянського району. Загиблих зайців і борсуків знайшли мисливці в полі біля села Курники Тернопільського району. Мисливці викликали екоінспекцію та працівників Держпродспоживслужби. Детальніше далі у сюжеті. Голова міської організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський розповідає, що мисливці у полі знайшли двох борсуків і 5 мертвих зайців. Вчора наші мисливці передзвонили, що пішла масова загибель, що знайшли пару зайців, знайшли борсука, знайшли пару птахів. По їхніх словах, що це виникло в результаті травлення невідомими ядохімікатами полів. І в першу чергу це вони підозрюють, що це мішей. Головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в області Ігор Возняк каже, що в лабораторії встановлять причину загибелі тварин. Підозра є на отруєння, так як спеціаліст тимбуряру говорив, що протравлювалося посівні площі даних господарств. Буде відвезено в лабораторію міста Тернопіль і там проведуть дослідження. Григорій Каліновський викликав працівників екоінспекції. Будемо відбирати проби і визначати, від чого загинули дикі тварини. А потім встановимо і будемо про щось говорити далі. Староста села Курники Тернопільського району Володимир Гунь повідомив, кому належать поля, де мисливці знайшли мертвих тварин. Знайшли в долині між землями, які відносяться до села Станікович і села Курники. Курницькі ці землі – це фермерська земля, обробляє фермер Дзензель Юрій. І друге, там, де поле не оброблене, це є землі одноосібників. Агроном товариства з обмеженою відповідальністю Стегниківського Юрій Самограй каже, хімічними речовинами поля не обробляли. Ми нічого не обробляли, на наших полях хімія не вносилась, ми боротьбу з мишами не проводили. На одному з полів ми побачили людей, що труять мишей. Миші труємо. А від якого ви підприємства? Дружба. Я не могу сейчас.
За моєю спиною сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Дружба», що в селі Лозова Тернопільського району. Коментувати ситуацію тут нам відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Родина із Тернополя травмувалася у дорожньо-транспортній пригоді поблизу села Грушвиця, Перша Рівненської області. Це сталося сьогодні опівночі, розповів речник Нацполіції Рівненської області Антон Крук. За його словами, окрім водія, у салоні перебували жінка та двоє дітей. Бус виїхав на узбіччя та зіткнувся з деревом. Усіх з місця забрала швидка. Детальніше у сюжеті наших колег з Рівного. З місця ДТП на дорозі поблизу селища Грушвиця Перша Рівненської області автомобіль вже прибрали. На місці ми зустріли рідних сім'ї, яка потрапила в аварію. Брат водія Олексій Філюк нам розповів, що родина поверталася з Києва до Тернополя. Окрім водія, у салоні перебували пасажири. 33-річна дружина та двоє синів 3 та 1,5 років. Дивлячись на фотографії, ми не готові були сказати, що там хтось живий. Реально всі вижили. Діти не травмовані, там в одного ручки трошки. І все. Водій в лікарні в реанімації, він, ну, це мій брат, він трошки в тяжкому, ну, в стані не тяжкому, при свідомості, але травмований. Але факт того, що будьте обережні. Зі слів Олексія Філюка, бус завис на дереві на 2-метровій висоті. Рештки авто евакуатор забрав на штрафмайданчик. Реально аварія була дуже, дуже страшна аварія. Машина йшла з тої дороги, пішла на одну... На двосторонню пішла, там небезпечний участок. Він не справився, він пішов, його занесло реально боком, машина пішла туди на те дерево, можете його відзняти, там кори немає. Тобто на висоті 2 метрів в дереві застрягла машина, ви розумієте? Бус був складений отако вдвоє. Діти зараз знаходяться у травматологічному відділенні Рівненської обласної лікарні. Зі слів завідувача відділення Ігоря Яковця, стан у них стабільний. В обох хлопців забої м'яких тканин голови. Батьки дітей у міській лікарні. Як нам повідомив телефоном заступник головного лікаря Ігор Дундюк, водій у реанімації. У нього перелом тазу та закрита черепно-мозкова травма. Стан стабільний, живі. Жінка вже нейрохірургії, чоловік у реанімації, перелом тазу. Загроза для життя в даному немає. Про ДТП правоохоронцям повідомили медики швидкої, зазначила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції розпочали досудове розслідування. Поліцейські на місці події встановили, що 37-річний житель Тернополя, водій автомобіля Volkswagen T5, рухаючись у напрямку Львова, не впорався із керуванням і допустив виїзд спочатку на праве узбіччя, а потім занос на ліве з подальшим перекиданням транспортного засобу та зіткненням із деревом. Аліна Примак, Валерій Мартинюк. Новини. Головного тренера та оновлений склад команди сьогодні представили керівники футбольного клубу «Нива Тернопіль». Тренуватиме гравців Василь Малик, який в період зимового відпочинку відбирав до команди гравців. Тарас Бурак розповість більше. Василь Малик – новий тренер футбольного клубу «Нива Тернопіль». Каже, за зимовий час відпочинку до команди долучились 12 нових гравців. Однозначно, що будемо змінювати підходи, будемо змінювати філософію футболістів і, відповідно, будемо добирати футболістів, які будуть відповідати тим вимогам. І, ну, ви самі прекрасно розумієте, що селекційна робота не зупиняється перед початком сезону. Будемо продовжувати пошук футболістів, які би могли підсилити, як і підсилити нашу гру і працювати на перспективу. Зрозуміло, що будемо підсилюватись, але, ну, є такі моменти, що будемо старатись покращувати результати і покращувати свою гру. Напевно, що ці моменти йдуть паралельно. Якщо буде гра покращуватись, відповідно, результати будуть рости. Директор клубу Дмитро Андрієшин розповів, які завдання ставить перед оновленим складом команди. З нового сезону буде чіткі завдання. Перша ліга. Ми хочемо розвиватися, у нас є власна тренувальна база, яка вдосконалюється, що команда вже має свою власну домівку. Кваліфіковані футболісти, кваліфікований тренерський штаб, і це в совокупності дасть позитивний результат, на який ми очікуємо. Після першої частини чемпіонату України серед команд другої ліги, в якому Нива зіграла 17 поєдинків, команда знаходиться на 7-му місці турнірної таблиці з активом 20 очок. На першому місці – Минай із Закарпаття, другу сходинку посідає Полісся із Житомира, трійку лідерів перед початком другої частини чемпіонату замикає футбольний клуб «Калуш».
Першу гру після зимового відпочинку Тернопільська Нива зіграє на виїзді з Житомирським Поліссям 6 квітня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Тренерську діяльність Василь Малик розпочав в сезоні 2001 року в Дрогобицькій Галичині. Також був наставником Галичини в сезоні 2003 року. З 2014 до 2017 року опікувався Стрийською Скалою. В сезоні 2017-18 років тренував футбольний клуб «Калуш». І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19 годині. Дочекайтеся.